Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Січень доживає свої останні дні. В понеділок почнеться останній місяць зими. І про нього я неодмінно розкажу вам. Пізніше, якщо захочете. А сьогодні на черзі день і п'ятниця. 29 січня. Короткий зміст попередньої ночі. По всій області на роботу вийшов дужий вітер, який пришвидшив прибуття в наш край хмар снігових. Це, шановне панство, вже на місці. І зранку п'ятниці в обласному центрі сніжитиме до обіду. Температура повітря -1-2 градуси, але за сильного вітру і високої вологості відчуваємо як 7-8 морозу. Тиск атмосфери учепився за низькі цифри і не відпускає. День переважно хмарний. Марганець і Нікополь. Ваш день почнеться з небезпечного туману, тож ранні пташки будьте уважні на дорогах. Сніг почнеться ще вночі, сипатиме десь до 14-ї. Вдень буде ясно, сонце протримається на небі кілька годин. Вологість висока, вітер південно-західний, поривчастий. Температура повітря -1, +1. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Вам нічого особливого втішного не скажу. Але і зовсім поганою вашу п'ятницю не назвеш. Зранку сніжитиме, температура повітря -1, +2. Помірна вологість і тиск атмосфери у межах норми. День похмурий, але без катаклізмів. І нарешті, жовті води і Кривий Ріг. Дочекалися свого прогнозу. У вас нарешті припиниться злива, але варто чекати міксу і снігу з невеликим дощем. Як на мене, це найменш приємний варіант опадів. Але що поробиш? Життя бентежне. Температура повітря -3, +1. Низький атмосферний тиск, вологість помірна, а вітер південно-західний з поривами до 12-14 метрів за секунду. На сьогодні час прощатися. Завтра у цій же порі налаштую вас на вихідні. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!